я народилася в Донбасі, місто Кадівка, в 1939 році. Вчилася в російській школі, потім закінчила інститут і приїхала в Київ. В Києві я не могла так зразу все, як кажуть, отямитися, така в нас культура, і нам нічого не давали. В школі взагалі нічого, ні історії, ні пісень, ні звичаїв, нічого нам не викладали. І тут я, як кажуть, окунулася, ходила в хор, почала ходити в хор. Жайворонок 10 років, потім гомін. В хорі вивчала звичаї, вчилась співати, танцювати. Все прийшлося мені, все вчитися, то, що треба було вчитися у дитинці, я вчилася вже доросла. Весь час відвідувала лекції з археології. Це набувало знання, так сказати, набувало. От такий був Василь Хитрук, він весь час вивчав абетки. Він знайшов 23 абетки і видав. А зараз уже історики Белебиха, по-моєму, він сказав, що у нас 32 абетки, які ходили в вільному такому вжитку, і люди розуміли, як написано, на якій мові і чия то абетка. Почалася перестройка Горбачовська. Газети ми почали продавати тут на Майдані, міліція нас ганяла. За прапори нас міліція била і ганяла. І вже тоді, в 92-му році, мене звільнили з роботи, і вже треба було за що жити, то я вже вийшла на Майдан з літературою, яку тоді друкували. Стільки нас мучили цим вакуумом інформаційним, що зразу прям до людей не доходить, і слова до людей не доходить. Я писала інформацію на плакатах і різними кольорами, щоб воно розбуджувало розум людський. І такі люди оживають, ожили люди, і я задоволена. Я якби в свій час долучився до книговидання. От в 2007 році ми познайомилися з Ганною Володимирівною, і вона дала мені ось почитати ось таку книжечку. Геродот про скитію і скитів. От, в принципі, всі ці речі ми вже читали у Геродота, але вони там розкидані по всіх його книжках. А тут от завдяки нашому емігранту австралійському Стойку було зібрано суто ті моменти, які стосуються України. От він їх зібрав в одній книжці, і завдяки цьому вона стала в рази інформативніша і цікавіша. От перше прочитання, воно якби зразу мене наштовхнуло на думку, що потрібно цю річ тиражувати, щоб кожен українець зміг прочитати про ці давно забуті часи, про які зараз мало хто пише, і все дуже викривлене, і заплутане. Геродота, я перевернула всі свої археологічні знання і всі знайшла ілюстрації до скіфів. Національність можна визначити по одягу. І Інститут археології видав двохтомник «Історія України». І там якраз штани вишиті українською вишивкою, кептарик пошитий так, як ми зараз шиємо, і теж вишитий. І одна чаша є з Гайманової могили, так там сидять наради чотирьох царів. Раніше в нас були не областя, а царства. І наради чотирьох царів – це ж такий кептарик, як у нас, і вишивка така українська. І от Ганна Володимирівна сказала, що готова профінансувати вихід ось такої книжечки. І, в принципі, в основу її лягла саме Геродот про скитію і скитів. Мова у порядника Стойка була дуже така, знаєте,
австралійська, тобто там вже забуті такі мовні звороти, багато дуже помилок, тому що граматика вже не та і взагалі. І в принципі мені довелося провести першу редакційну роботу, і вийшла ось книжечка «Історія України», написана у 5 столітті до нашої ери Геродотом. От суто назва – це заслуга Ганни Володимирівни. Саме вона от визначила, що це історія України, що це не є історія Скіфії, Скитії, там, а суто ми дали, так як зараз ці землі називаються, Україною. Відповідно, ну, наклад був невеличкий, там біля 2000. Книжка дуже швидко розійшлася. Історію України нам знищили. 360 років її просто знищують. І тому всі багато науковців і дослідників, вони беруться і самі випускають. Ну, можливо, випускають із помилками. А я взяла цю історію Скіфії і зробила її так, як вона історія України, щоб людям було зрозуміло. І вставила сюди вставки, ці фотографії тих людей, які, про яких описував Геродот. Геродот жив у 5 столітті до нової ери, і тоді ж він і написав ці книжки. Перше видання наше спільне з Ганною Володимирівною дуже швидко розійшлося, і виникла ідея якось продовжити, але покращити. Тому з'явилося друге наше видання, от, де вже воно було значно доповнене ілюстраціями, де на обкладинці з'явилося погруддя Деметри, ну, Геродот, як завжди, присутній. І дуже цікаві от ілюстрації саме пам'яток, фотографії, які відносяться до 5 століття, до нашої ери, саме на той час, про який писав Геродот. От це електровий кубок з кургану Куль-Оба. От на ньому зображено, скажімо, персонажів, лікаря і пацієнта. І ось їхні обличчя, вони дуже схожі до наших облич, тобто до тих, які ми кожен день бачимо на вулицях. Тобто це, можна сказати, відмінності ніякої. Які ж це скити-кочівники і куди вони покочували, якщо ці самі обличчя, от ми можемо побачити зараз, ходять люди повз нас. І навіть я трішки схожий, скажімо, на когось з них. Відповідно, таких знахідок в золоті насправді дуже багато, але вони якось розкидані, і історики їх датують, скажімо так, відносять до різних культур. І от останнє, уже теперішнє видання, яке зараз ми видаємо, воно таке більш подарункове в твердій обкладинці, так і називається, дещо змінився дизайн, дещо малюнки перекочували в інші місця, тобто ми бачимо ці самі схемки, де лікує лікар скіф, скіт, скот свого пацієнта, карту Геродота, де описано, хто де проживав. Ну, по факту, це всі наші терени, тут ми бачимо і Дніпро, і Чорне море. Чим ще цікава ця книжка? От вона цікава в першу чергу тим, як описується от свободолюбивий народ, який жив на наших теренах. Тобто скіфи того часу, вони, ну, ні в якому разі не дозволяли над собою комусь панувати і керувати ними. Тобто вони жили вільним життям, і, можливо, саме від них і походить оцей такий козацький дух, який потім через століття там розвинувся теж на цих же самих землях. Можливо, він і не загасав ніколи, а козаки – це і є продовження отих вільнолюбних скіфів. Скітські племена.
На захід від морського порту, в затоці Берестено, який стоїть на середині скитського узбережжя Понту, живе скитське плем'я із домішкою греків, що називається Каліпіди. Сусідами каліпідів на сході є алізони. Люди обох цих племен ведуть скитський спосіб життя. Вони вирощують для харчування різне зерно – пшеницю, просо, горох, квасолю, цибулю, часник і коноплі. На північ від алізонів живуть скитські хліборобні племена, які вирощують зерно собі і на продаж. За ними північніше живе скитське плем'я Неври, а вже за ними лежить дика незаселена земля. Це все, що відомо про населення, яке заселює землі понад рікою Гіпаніс, південний буг, на захід від ріки Берестено. На схід від Берестено, починаючи від Понту, сягає територія, уся заросла лісом. Це Гілай. Дніпрові плавні із прилеглими до них землями. Північніше цих просторів, як відомо грекам, що живуть над рікою Гіпаніс, живуть скити. Вони займаються обробкою землі, називають себе берестенітами. Дехто їх ще називає олбіополітами. Скити-берестени заселюють землі на схід до ріки Пантікап на відстані 3 днів подорожі від Берестену. На північ берестени заселяють простір, який можливо проплисти човном за 11 днів берестеном, починаючи від Гілаю. Ще далі на північ – великий простір. За ним же живуть андрофаги Манітерс. Вони мало пов'язані зі скитами, але теж є чисельним народом. Ще далі, дуже далеко на півночі, вас зустріне справжня пустеля без слідів людського життя. На схід від скитів-хліборобів, що живуть із обробітку землі, вже за рікою Пантікап живуть скити-скотарі. Тут вони розводять різну худобу і коней, випасають їх, а обробкою землі не займаються, бо на тому, мабуть, не розуміються. Усі ці простори, за винятком Гілаю, не мають лісів. Територія скитів-скотарів простягається на схід на 14 днів подорожі аж до річки Герус. Ця річка на віддалі дуже схожа на Кальміус. Далі вже лежить простір, де живуть царські родини, яких називають царськими скитами. Вони дуже войовничі та численні. Це плем'я дивиться на інші скитські племена, як на своїх підданих. Їхні землі пролягають як на схід, аж до річки Танаїс, Дон, так і в Таврію, Крим, до Таврійських гір. На сході до того рову, що його викопали сини осліплених невільників персів. Закінчується володіння царських скитів на узбережжі Меотіса, де є торгівельний пункт, що називається Кремні. На північ від царських скитів і скитських племен, що до них належать, живе плем'я меланхленів. За меланхленами, як вже відомо, лежить незаселена територія пустеля, вкрита багнищами та озерами, для життя непридатна. Скитія. Йдучи походом на Скитію, Дарій, правитель Персії, проходив узбережжям Чорного моря. За винятком Скитії, цей терен заселяли нецивілізовані народи. Але ніхто не стверджує, що та решта народів не мають ознак цивілізації чи якоїсь видатної людини, за винятком видатних вчених скитів Абареса і Анахарзеса. Розповідаючи про скитів з повагою, я не захоплююсь ними, хоча їм доводилось виконувати найважливіші справи людського життя краще за будь-який інший народ на землі. Йдеться про їх здатність до збереження себе і свого способу життя. Свідченням цього є те, що скитів не змогли знищити ніякі нападники, а всіх їх вони знищували самі. Якщо скити вирішать, що вигідно не вступати в прямий бій з загарбниками, то вони будуть маневрувати зі своїм військом так, що ворог не зможе знайти їх армії, щоб втягти в битву. Скитія не має великих та укріплених міст. У містах та оселях вони живуть взимку, а весною, влітку та восени їх життя проходить в русі на возах. Куди б скити не рухались, вони мандрують своїми величезними просторами
верхи кіньми або критими возами. Геть усі вони відмінні вершники, воюють також здебільшого на конях. У сідлі ж влучно стріляють з луків, завзято та дуже вміло, в битвах орудують списами та мечами. Головне для скитів, щоб їх вояки були постійно добре нагодовані і не втомлені при довгих переходах. Як такий народ може не знищити нападників на свою землю? Скитів ніхто не зможе побити і підкорити, бо вони добрі та дуже завзяті вояки, що дуже швидко рухаються кіньми і возами, коли інші народи воюють і пересуваються пішо. Як скитів може побити загарбник, коли за потреби вони вміють його так заплутати, що він не може знайти їх армії? Скити дуже хоробрі, а ще їм допомагає природа їхнього краю – ріками, річками, долинами і пагорбами. По всій їх країні є дуже багато добре зрошуваних рівнин, пасовищ для коней і худоби, а рік та річок так багато, як каналів у Єгипті. Крім всього цього, скити дуже рухливі, енергійні, завзяті, хоробрі, винахідливі люди та ще й великі патріоти своєї країни, свого способу життя і дуже не люблять все чуже. Віра і звичаї скитів. Опис природних багатств Скитії я доповню ще народними звичаями та вірою. Головна святість усіх скитів – Гістія, справедливість. За нею йде бог Зевс. Землю скити називають матір'ю, дружиною сонця. Меншими святими у них були Аполлон, небесна Афродіта, Геракл та Орес. Цих святих чи богів визнають всі племена скитів. Царські скити ще приносять жертви на честь Посейдона. Гістія скитською мовою означає табу. Зевс, на мій погляд, вважається батьком, а земля – матір'ю, і вони є головними. Всі інші – менші боги чи святі. У скитів немає звичаю робити скульптури на честь богів чи святих. Не будують вони і храмів для них. Винятком є тільки один Орес. Спосіб принесення жертви богам чи святим всюди однаковий. Тварині, призначені на жертву, зв'язують передні ноги мотузом, а залишений довгий кінець мотуза протягають між задніми ногами. Один з тих, хто виконує церемонію забиття, ручко тягне за мотуз, звалюючи тварину на землю. Відразу ж інший накидає тварині на шию петлю, в яку проселяють коротку палицю, швидко закручують на ній тугу петлю. Тварина зомліває і їй перерізують горло, а в цей час виголошується ім'я бога чи святого та молитва на його честь. Потім знімають шкуру, розрізують тулуб і очищають від нутрощів. Ріжуть на шматки і очищають від кісток м'ясо і складають його для варіння в казан. Кістки кладуть під казан разом з паливом. Запалюють і варять м'ясо. Кістки палять тому, що тут мало дерев для дров. Коли немає казана, м'ясо варять в очищеному шлунку тварин. Очищене від кісток м'ясо вола все вміщається в шлунку і, залите водою, добре вариться на вогні. Коли м'ясо зварилось, особа, що проводить церемонію, бере порцію м'яса і разом з водою, в якій варилось м'ясо, виливає все на землю. Це для бога чи святого. А решту роздають людям для споживання. В жертву приносять різноманітну худобу – волів, биків, корів, овець, молодняк кіз та навіть коней. Ніколи не бачив, щоб приносили в жертву свиней, як не бачив ніде, щоб їх тут розводили. Жертвопринесення на честь Ореса проводять біля його алтаря, який будується в кожному місті чи оселі, де є представник влади. Алтар дуже простий, накладається купа хмизу на 3 лікті довжини і ширини та трохи нижче у висоту. Зверху вирівнюють, з одного боку роблять східці, а зверху купи встромляють старовинний меч чи шаблю, який символізує Ореса. В таких місцях приносяться жертви на честь Ореса щороку. Раз на рік сюди привозять возами хмиз і підбудовують жертовник, який осідає від дощів. На честь Ореса приносять найбільше жертв.
худобу, коней, овець та кіз. Забивають тварин, готують м'ясо та споживають його так, як описано вище. Орису іноді приносять в жертву і вояків, взятих в полон на війні. При цьому церемонія проводиться зовсім інакше. З кожної сотні полонених беруть по одній особі. Відібраним виливають на голови вино, а над казаном перерізують їм горло. Казан із кров'ю виносять на жертовник, виливають кров на меч чи шаблю. В цей час на землі у трупів відрубують праві руки і кидають їх високо в повітря в різні боки. Цим і закінчується церемонія. Люди розходяться, а все залишається лежати там, де воно впало. На війні скити мають звичай пити кров із першого вбитого ворожого вояка, що робить кожен скит-воїн. Голови вбитих ворогів відрубують і приносять до царя чи полководця. Скит-вояк одержує стільки нагороди, скільки він приносить голів. А хто не приніс жодної голови, нагороди не одержує. Із голів вбитих ворогів скитські вояки здирають шкіру із волоссям. Для того шкіру на голові обрізають навкруги на рівні вух, очищають її від м'язів, сушать і мнуть, розправляючи на колінах. Висушену, вмяту та виправлену шкіру із волоссям щіпляють до вуздечок, як прикраси та свідоцтво хоробрості вояків. Кожен вояк-скит дуже пишається такими прикрасами. Найкращий воїн – це той, хто має їх найбільше. Багато з них мають стільки таких шкірок, що шиють із них плащі-накидки та носять їх поверх одягу. Часто вояки-скити відрізують у вбитих ворогів кусні шкіри, нігті з правих рук, прикріплюють їх до своїх прапорців на списах. У вбитих ворожих правителів і полководців відрубують голови, а з їх черепів роблять чаші, очистивши та прикрасивши перед тим. Такі чаші тримають на показ гостям, п'ють з них вино на святах та пригощають із них поважних гостей. При цьому обов'язково розповідають чужинським гостям, з чиєї голови зроблена ця чаша, та де саме і в якій битві вбито її власника. Це робиться не лише із хвастощів чи гордування, а більше для поширення остраху серед ворогів. Бо з кожним ворогом може статись те ж саме, якщо вони посміють піти війною на скитів. Раз на рік царі скитських племен влаштовують для своїх вояків гучне свято. Вони пригощають їх вином із великих глеків, наливаючи його в келихи. Кожен вояк-скит, що вбив на війні хоч одного ворога, має право випити такий келих вина. Тим воякам, які вбили багато ворогів, наливають по два келихи. І вони зобов'язані пити це вино з обох келихів, тримаючи їх разом в правій руці. Вояки, які ще не вбили жодного ворога на війні, на святі сидять окремо, і їм вина не наливають, бо вони не мають права пити. Отже, карта англійських дослідників Роберта Макмари і Уільяма Крена, на якій вони показали розселення саме від Причорномор'я по всій Європі, от на Шотландію, на Італію, на Германію, тобто всі племена, які розселилися по Європі, по факту походять від отих невідомо куди зниклих скитів, скифів, скотів, чия назва залишилася зараз тільки в назві країни Шотландія. Відповідно, хочеться ще кілька слів сказати подяки от саме Ганні Володимирівні за те, що вона надихає от молодь. Тобто, ну, я вже перше покоління це є молоді, вже не такий і молодий. Ті, хто продовжує її справу і доносить от саме оцю замовчувану, забуту історію до нашого підростаючого покоління українців, русинів, патріотів нашої землі.